витурили з квартири кредит, за яку він виплачував роками. Киянин Роман Кабачій придбав житло у борг, коли долар ще був по 5. По тому, як курс шалено підскочив, він ще намагався повернути свій валютний кредит, але сума була недосяжною. Ще й банк, якому Роман заборгував, збанкрутів. Тож чоловік вирішив схитрувати і позики не виплачувати. Та на хитрого знайшовся ще хитріший. І тепер квартиру Романа продають разом із меблями, а він ходить по судах. І в таку ситуацію можуть втрапити тисячі українців. Дмитро Литвиненко розповість більше. Передмістя Києва, ліс навколо, ціни на житло, половина від київських. Саме з огляду на це Роман 12 років тому придбав квартиру в селищі Буч. Кредит у банку. У валюті 55 тисяч доларів на 20 років за курсом 5 гривень. А далі курс полетів. 8, 12, 30. Обрушення. І тоді взагалі. Люди сивіли, люди вішалися. Ну, я так само. Тобто розуміння того, що... Але платив. Ти, та, ну, до певного моменту платив без жодних розривів. По факту я їм заплатив 73 тисячі доларів. Це тільки банку. Ще 28 тисяч доларів віддав забудовнику першим внеском. Загалом двокімнатне помешкання вже обійшлося у 100 тисяч доларів. Винен ще 30 тисяч, і це лише тіло кредиту. А нещодавно в інтернеті знайшов оголошення. Його квартиру продають. Це тут кухня виходить, а з другого боку балкон. Ви твої квіти там десь? Ну, з квітами продають. З квітами продають? Ага, із шторами моїми. Таню, це СТБ. Ми роки допомагаємо. Це любима передача. Сусідка бачила, як перед Новим роком невідомі вибили замки, а потім пакували Романові речі в пакети і виносили їх. Я не зрозумів, хто це розкажу, попросив. А хазяїн? Я кажу, неправда. Я хазяїна з п'ятої квартири добре знаю. Оця штука була вибита, коли ми приїхали, тобто це вони закрутили. Крім нового замка, ще й сигналізація. Тепер свою квартиру Роман може побачити тільки на сайті з продажу нерухомості. Ось вона, його меблі. Письмовий стіл комп'ютерний стоїть. А диван твій? Диван мій. З села приїхав, батьки привезли. Ну, бачу, видно, що інтелігент живе. Карта висить. На сайті зазначена ціна в 4 рази менша, ніж Роман сплатив. Як таке сталося? 2 роки тому банк, де Роман брав кредит, збанкрутів. І знайомий юрист сказав, припини платити, є схема. Право вимоги боргу виставлять на аукціон із пониженням. Хай знайомі перекуплять його і тобі вибачать борг, усе легально. Так і зробили. За 5 хвилин до кінця торгів зафіксували ціну. Але в останній момент з'явився ще один охочий. Він перекупив борг і за кілька днів оформив на цій підставі право власності на квартиру. Квартира обійшлась йому в 13 тисяч доларів. На передостанній хвилині, в принципі, що не надто є легальною схемою. От. Але визнали перемогу. Ну, загалом вважалося, що десь в Україні 80 тисяч боржників по квартирах. Тобто це огромний ринок для тих людей, які приходять і перекупають квартири. От. А потім виставляють їх на торги. Це Юлія Сало, юристка, що добре знається на валютних кредитах. Якщо вас вже виставили, то право першої руки во всьому світі має бути у чоловіка, ну, навіть раби могли себе купити. Да? То есть, если вас уже продают, предложите сначала людям, фонд должен предложить людям, которые в первую очередь, которые живут там уже и выплатили. Многие же переплатили эти квартиры несколько раз. Роман за квартиру судиться, а ще шукає, куди вивезли його речі та які саме. Написав у поліцію заяву про крадіжку, правоохоронці нібито знайшли склад. Ну, є надія, що завтра можна забрати речі, от, що вони десь в Ірпіні знаходяться, на якихось складах. Нині Роман визнає, валютний кредит був помилкою. Намагання його скинути за допомогою схеми теж завжди знайдеться хтось хитріший. Утім, іншого варіанту не бачив. І в схожій ситуації сьогодні десятки тисяч українців. Где-то виносять, где-то ситуації з маленькими змінами. Просто міняють замки, люди не можуть зайти, навіть речі свої забрати. Ну, то есть ситуация, в принципе, ну, одна на одну похожа. Причем это происходит по всей Украине. Это не точечно там где-то Киев, это по всей Украине. Юристка Юлія каже, нині в Україні мораторій на виселення з єдиного житла, придбаного за валютний кредит. Але рано чи пізно його знімуть, і тоді тисячі людей чекатиме неприємний сюрприз. Масове виселення ще не почалось.
Дмитро Литвиненко, Сергій Семенченко. Програма «Вікна СТБ».